Як важливо чесно сказати: я люблю тебе більше життя. І в холодні порі чай з м'яти буде краще із всіх укриття. Як важливо у пору осіння, у страшний на душі буревій, бути сонцем, не сірою тінь, бути першим із сотні надій, бути першим і певно останнім, хто зігріє так ніжно вночі. Як важливо горіти коханням, коли вітер приносить дощі, і любити, любити щодуху, коли настрій ніяк не прийде, навесні, в осені, в завірюху, навіть сонце коли пропаде. Як важливо вчасно сказати, підійти, доторкнувшись душі, і, можливо, захочеш кричати: тільки ніжність рятує в журбі. І не треба чекати моменту, ти скажи: я кохаю без меж. Ось кінець від простого секрету, що у відповідь чуєш: я теж.